Доброго дня, дорогі друзі! Радий вас вітати сьогодні в передачі «Центральна Вісь». І в мене в гостях сьогодні знову Марія Воробець. Дякую, Марія, що ти приїхала до мене в гості. Рада бачити, нарешті ми зустрілися віч на віч. Так краще передачі відбуваються. Ну, тут буде і якість краща, і обмін енергіями взагалі. Ну, а хочеться додати, що сьогодні такий день, 12.02.2021, така симетрична цифра, і крім того, мало того, що вона симетрична, ще у нас закінчився за китайським календарем рік щура і почався рік бика. Тобто, я так розумію, щур – це, мабуть, він щось там десь ховається, там щось таємне робить, таке, а рік бика, він якби напролом буде рухатись і, мабуть, буде щось там, от знаємо, що є, наприклад, на біржі, то бики є, які піднімають курси всіх акцій, а ведмеді, вони всі валять. До речі, бачите, так, ведмідь – це символ нашого східного сусіда, валить усе, топче. Бачите, не випадково так назвався. Ну, але для початку хочу нагадати нашим глядачам, щоб ви поставили вподобайку, підписались, хто досі цього ще не зробив. Ну і також поширюйте це відео серед ваших друзів і пишіть нам коментарі. Ваші коментарі надихають нас на те, щоб ми розвивали нашу передачу і додають нам нові теми для передач. Також хочу подякувати за фінансову підтримку. Нам після останньої передачі надійшло трохи коштів. Я там згадував у минулій передачі про майстра чорної магії, який сказав, що йому треба також десь там платити за комуналку. Ну, я не для того його ставив, щоб вас стимулювати, скажімо, до цього надсилання коштів, а для того, щоб ви зрозуміли, що ті самі ченнелери і ченнелінги, які відбуваються, вони також залежать і від комунальних оплат, і від всього решта, щоб це ви сприймали тверезою головою. А передача наша сьогоднішня буде присвячена, знову ж таки, ченнелерам, пророцтвам і всьому тому, що якось так впливає на наш людський розвиток тут на землі, наш людський шлях, наш рух. І хочеться мені сьогодні розпочати цю передачу з коментарів. Там у нас з'явився такий завзятий коментатор, прізвище Нужненко. От, і я хотів би зачитати якісь з нього коментарі, щоб розібрати ну, ці всі його стверджування. І почну я з такого коментаря, який був 3 дні тому. По-перше, не як лев, не лев, а як лев. Тобто не лев, а той, хто дещо схожий на лева. Я вас зрозумів дуже добре, а от ви наведу приклад. Дві людини, одна не підготовлена, друга така, як ви обидва зараз. Якщо ви другі будете пояснювати першому, що той перший зрозуміє у вас, бо він не готовий сприймати вашу інформацію. В нашому з вами випадку я другий, а ви перший. Хоча б тому, що ви виявились нездатними уважно прочитати, спробувати прочитати, не зрозуміти. Ви читали, знаходячись включно на своїй точці зору. Шкода, спробуйте дозвонитись до мене, а я ж спробую вам пояснити, в чому ви помиляєтесь. Ну, от мені хочеться одразу сказати дякую вам за коментар, пане Володимире. Але дивіться, от є така притча, що в тій Біблії, яку ви весь час цитуєте, що ви бачите, скажімо, маленьку там штучку в оці у сусіда, але в себе в оці ви не можете колоду побачити. І от це, що ви все пишете в цьому, я з цим погоджуюсь, але якби воно все пишеться стосовно вас, тому що ви знаходитесь трохи не в тому стані, в якому можна було б це все говорити. Ну, ми потім далі, якби я поясню свою точку зору, в якому стані ви знаходитесь. Хочу, щоб Марія висказала трохи з цього приводу. Так, тут це відбувається не випадково, і коментаторі нам підходять, ну, з'являються люди, глядачі, котрі так коментують. У нас дуже багато таких схожих було коментарів різних, і стверджень, переконань і так далі. Це нормально. Але слід дослуховуватися до, ну, це, ну, у вас є свій вибір, але ви тут і не випадково ви підняли цю тему. Чому? Ви зараз Меркурій ретроградний, в принципі, а він завжди повертає до чогось минулого, до старого, щось треба закінчити, значить. І тому, от, якщо ви запитуєте там не лев, а лев, може, схожий на лева і так далі, ну, це, я вам скажу, що це історія дійсно нашої планети. Щоб щось говорити, треба дійсно щось бачити, знати і так далі. Значить, що таке лев? Там саме є такі речі, які не можна просто говорити в камеру, тому що
достовірні факти, які стосуються нашої цивілізації, вони дуже глибокі. І якщо відкривати все, то у людей просто буде запаморочення, може статись у деяких, в кого, значить, нема рівноваги. Тому, але якщо ви стверджуєте так, щоб ми підняли ці питання, то ми їх піднімемо. Зараз, от тут і зараз. Що таке лев у цьому? Ну, ви ж бачите, сфінкс один залишився, але він дуже магічний, і біля нього хто читає енергію, хто цей емпат, ну, тобто люди, які, котрі відчувають, той розуміє, що він знаходиться чомусь на дуже високій вібрації, коли біля нього поруч стояти. Навіть якщо в піраміду зайти, там нема такої вібрації високої, як біля цього сфінкса. І таке поле енергетичне, і там під, що там під сфінксом стоїть. Отже, оцей період, коли Земля була ціла, Земля була, ну, на планеті був один континент, і засіялось зерно людське, котре треба було випликати. Зерно, яке для того, щоб воно, нове зерно, яке засіялось на землі, щоб втілити мудрий дух, тобто люди, треба було мати захист, дуже серйозний захист, який би дозволив розвиватися цьому зерну, проростати і вдосконалюватись. Ось, і тому на землю були прислані такі, скажімо, така цивілізація, яка називається паскати. Так, на землю прийшли для того, щоб зерно це було випликане, а зараз буду розповідати достовірні факти. На землю було послано, ну, на землі взагалі знаходилось завжди багато цивілізацій, тому що цікаво спостерігати за тим, як у такій ситуації, а тоді вібрація була вища, Земля була ближче до Сонця, і знову ж таки кажу, що це все відбувалось через Сонце, і ці паскати, це ніби символізує лев. Чому символізує Сонце? Символізує він Сонце, це однозначно. Це не тільки влада, тому що Сонце, воно має владу, тому що воно регулює якби життя на Землі. Але разом з тим, це і світло, яке дає тобі життя. Отже, що так? Енергію дає, так? Якщо взяти, наприклад, влада, так, і, скажімо, і енергія, англійські мають майже однакове звучання. Power, там, да? І влада, так. Power і енергія одночасно, да? Мощність. Так, сила, так. Сила. Ось, і тут були прислані такі паскати. Ця цивілізація живе і на Созір'ї Ліри, і на Сіріусі Б була така цивілізація, зараз вона розвинулася до дуже високих, тонких тіл. Ще цих паскатів називають серафими Всесвіту. Ну, ти, може, розкажи, як вони виглядають? Виглядають вони, як, вони виглядають, вони, в них тіло, вони ходять на задніх ногах, ну, на ногах, все, але обличчя в них трошки схоже на лева і таке волосся, ну, така дуже, як зачіска така пишна. Вони на лице в них схоже, вони чимось схожі на левів. І після того вже леви виникли як оце тонкоматеріальна цивілізація, котра створювала тварин, то вони схожих і принцип їхньої дії, вони дивляться за своїм колективом, принцип їх схожий, оцих тварин, вони вже потім виникли. А до того, ця цивілізація, що символізує собою, не тільки символізує, який стан цього паската, стан паската. Це абсолютна воля, витримка, дисципліна, абсолютна дисципліна, абсолютна рівновага і спокій, впевненість, твердість. І якби оця його позиція на землі була, паската, це було як своїми крильми захищати своїх дітей. Оце його була позиція. І тому, якщо щось було, не дай Бог, щось ну, не вірне, ну, щось відбуватись мало низьковібраційне, то ну, вони йдуть на захист. Леви оці йдуть захищати своїх дітей. Оце в його була позиція в той час. Це якщо говорити точними фразами, тому він бився. Там є, він бився за Ягуаром. Бачили?
Бачили, коли картини були такі, оце це дуже символізує, а цей ягуар – це той, що після нього прийшов. Ні, після ведмедя прийшов. Uh-huh. Ну, ми зараз продовжимо про це. Uh-huh. От, оце позиція паскатів. Паскат – що це за такі сутності? Вам відоме слово «паска»? Це було свято. От люди називають це язичницьке свято і так далі. Що таке пас? Це українське слово паскат. Що таке пас? Це якби на чому тримається? Ну, пас це пас, ну, пас, пасок може бути. Так, і пасок. І пас є пас в швейній машинці, пас, ну, на все, що якби підтримує, що зв'язує. Розумієте? Що підтримує і зв'язує. Пас, а ка – це душа. То це підтримка душі. Тобто паскат сам по собі – це якби дисципліна душі на тій території, яку вона якби спостерігає. От. Це називається паскат. Оці леви, вони, оці паскати, ця цивілізація, вона жила чому на крилах? Вам скажу, що тоді ефірна ситуація на Землі, тобто цей ефір, духовна вібрація, ну, духовна сила на Землі була набагато більша, тому менша гравітація. І ми, як сутності, ми мали можливість левітувати будь-куди. І вони тим більше літали, вони взагалі. От. І люди, ті, хто ми були, ну, їх називають різними назвами. Перші, ну, це не перші люди, тому що ми говоримо про історію не дуже давно. Оце все, що побачив Даніїл, це буквально пару сотень років, тисяч років тому. Було дуже багато. У нас було багато цивілізацій. Ми говоримо про послідню. Ніби про послідню оце. Ну, там Володимир каже, що от лев цей символізує начебто якесь там царство там, і крила там. Ну, він не каже. Він для того, щоб, розумієте, для того, щоб щось стверджувати, треба точно знати. А точно знати треба бути там. А як бути там, ви скажете? Це треба піти в моє минуле. А як піти в минуле? А ми там народжувалися, у нас є ця можливість. В кого працює вже абсолютно ДНК, ну це не технологія, це властивості свідомості, то для нього нема ні минулого, ні теперішнього, ну нема ні минулого, ні майбутнього, є тільки теперішній стан. В цьому теперішньому стані і то поле, от, тобто по вся історія Тору цього, ну, всієї земної цивілізації, це постійний пласт. Ну, тобто він постійно рухається, але він є. Він нікуди не дівається. Тобто час, як і простір, вони єдині. І туди можна заглянути. Не тільки заглянути, а бути там. І це мені довелось якось, ну, ще в 2010 році, ще до просвітлення, до її поєднання з ось, до поєднання з усім, то, значить, довелося бути на землі нашій. Не тільки бути на землі, а бути в тому тілі, усвідомлювати звідси тіло того, яке було тоді. Тобто це наше вище я контролює два тіла. І тому це можна було усвідомити. Ну, можна було переміститись туди. Так, це не перемістити, це ти там живеш. Ну, так, так, так. Ти там живеш дотепер, до теперішній час. Рухаючи точку сприйняття. Так, от тут з вищого я, рухаючи точку сприйняття, ти дивишся за двома тілами. Цим, що знаходиться на землі у 2010 році, і тим тілом, яке знаходиться. І ти абсолютно з тіла там себе осознаєш. Там, в тому часі, це більше 30 тисяч років тому, на землі, яка була ситуація і так далі. І тому говорити щось, це треба, ну, це я просто раджу розвиватися. Тому що ці можливості є у всіх. Зараз вже технології до цього підходять. Але вони таємні. Поки що. Але людина, котра поєднується з свідомістю Всесвіту, і не тільки Всесвіту, бо Всесвіт є матеріальне. А то, що стоїть за Всесвітом, якраз оцей центр, про який ми говоримо, про це ядро, про цю центральну вісь, яка знаходиться за межами простору і часу, тоді ми вже бачимо ясно, що відбувається.
Ось, і для того, щоб поставити всі точки над «і», люди сприймають світ з позиції менталу, з голови, з позиції думки. І думка у кожного на тій вібрації, та думка може осягнути, щось сприйняти, на тій вібрації, на якій знаходиться людина, її сприйняття. А сприйняття залежить від її досвіду. І тут все одне від одного підштовхується. Якщо ви хочете змінити сприйняття, вам слід досвід свій розширити. Ну, от дивись, якраз знайшов ту цитату. Володимир пише: «Головне у вірному розумінні та вірному тлумаченні пророцтв відкинути заздалегідь вивчене і законсервоване для себе розуміння теорії, знань тощо, і поставити себе на місце автора пророцтва. А ще потрібно пам'ятати, що вірною може бути дійсно лише інформація з поля Святого Духу, в якому не існує часу, а не з поля матриці свідомості, в якій існує час». Тобто Володимир натякає нам, що він уже знаходиться в дусі, і він ці всі свої речі чи говорить з позиції духу. Хоча сам же тобі каже, сам собі і суперечить в один же час, що зараз секундочку. Він тут пише, що він все пізнає за допомогою досвіду і логіки. А логіка, яка логіка може бути в духу вообще, взагалі? Да. В духовному світі нема логіки, це раз. Давайте треба розповісти, тому що, треба поставити крапки на «і». Ну от, да, просто якби, Володимире, ви заставили мене, так би мовити, трошки прискіпливіше розглянути ці ваші всі коментарі, тому що, вам вказати на ваші ж ці всі речі. От ви там, до речі, в тій статті, яку ви радили прочитати, я її прочитав всі коментарі, які були під нею, ви там досить агресивно всіх там, стараєтесь навчити, щоб вони під своїм ім'ям, якийсь Єшуа пише, він каже, ти там, чи слав'янин, чи не слав'янин, що ти під чужим іменем, і під всім решта. І тобто, бач, я під своїм іменем розписуюсь. Ну нічого, бачите, я теж під своїм виступаю, і Марія під своїм іменем виступає, і обличчя показує. Да? А у вас там фотографія вже протягом 20 років, мабуть, не змінилась, тому що я іншої фотографії, ніж та, що була ще в тому пророцтві 2010 року, де ви там розглядали, і в Фейсбуці у вас іншої немає. Я так допускаю, що ви, мабуть, чогось боїтеся, що не хочете виставити сучасну свою фотографію, щоб люди бачили, які ви зараз є. Змінилися ви чи не змінилися після того, як у вас там стався такий випадок, що ви там були в клінічній смерті там, і потім прийшли до себе. Так? Ну, і просто про всі ці ваші речі я можу сказати, де ви самі собі суперечите. Розумієте? От ви, наприклад, пишете, от тут же, наприклад, просто ми зараз повернемося до цього всього, я просто хотів би, щоб уже закінчити. От, але я й досі не знаю, звідки у мене вже більше 30 років є здатність впливати на перебіг погоди в будь-якому регіоні земної кулі. Я вам про це якось писав. Ну, дивіться, Володимире, я так скажу, що коли я навчався в середній такій духовній школі, шлях просвітлення на Подолі, там є ще такі вчителі, то ми цю погоду, і я сам особисто, робив будь-яку хотів, коли собі на замовлення. Тобто це чисто прості знання. Якщо ви не знаєте, що ви робите, да, то якби я не знаю, чи ви це робите взагалі. Я, наприклад, ставив собі задачу, що я там іду в гори, восени, пізня осінь, там дощі, Карпати, глина, мені не потрібно було там бруднити свою одяг там, і йти, коли цей дощ іде. І я собі зробив гарну погоду тоді. І якраз на той час, поки ми були в цій експедиції. Розумієте, це нічого складного тут немає, це прості знання простих людей. Кожен це може зробити. Чим тут хвастатися? Чим гордитися тут? Я потім просто, коли читав після того, як я це все зробив, що там стільки-то сіл обесточено, деревом когось придавили, ще щось. Оце розплата за всякі такі жарти, в тому числі і з погодою. Розумієте? І я після того перестав втручатися в ці всі речі без крайньої необхідності, яку поки що я не бачу, розумієте? А ви от цим гордитеся, каже, я можу, от який вже, наблизився до Бога. Да не наблизився ніхто до цього Бога тим, що він може робити погоду. Це штучки такі, знаєте, якби прості досліди. Як то кажуть, якщо ви будете тренувати якийсь м'яз, то ви його не тренуєте. Будете тренувати мізинець, не тренуєте мізинець. Будете тренувати яснобачення, буде у вас яснобачення. Будете тренувати якийсь там рухати енергії, наприклад, в тому числі природу. Потім, якщо буде комусь цікаво, окремо розкажу, як зробити дощ, як зробити ясну погоду. Це вже школа. Це в школі вже, да. Розумієте, да? Але просто, що тут нічого немає. Це чисті закони фізики і немає ніяких тут божественних речей. Щоб ви вже сказали, що ви з позиції духа робите там якісь ці речі. З позиції духа взагалі не втручатися в ці речі. Бо є гармонія, от, і... Це
Це зрозуміло, так, тут людині, звичайно, що треба працювати, якщо людина вибирає працювати, якщо не вибирає сидіти на своєму плані, то це також його вибір, він має на це право, але в наших передачах не про це, не про ваше, не про ваш стан. Говорить, що я над собою працюю вже багато десятиліть, те, до чого ви доходите через вивчення теорій, які, як я зазвичай доходжу через практику і логіку. Ми якісь теорії вивчаємо. Я взагалі не читаю нічого вже давно, поки мене не примушує от такий от Володимир Нужненко щось прочитати. Мені воно не цікаво. Я просто знаю все, якби, да? Уже достатньо багато. Розумієте? Да, мені не цікаво. От коли ви просите, щоб я прочитав, що я там якісь там знання побачу, таке, що ну прям капець, да? Ну прочитав я, ну і що? Поэтому нема смисла мені вам дзвонити. А тепер я вам розповім, про що ви читаєте. Так, і тут треба далі розповісти, тому що треба розповісти про систему мислення. В минулій передачі, коли ми розповідали про ці пророцтва Даніїла, то був наголос на те, що ми розповідаємо про ментальний настрой, ну, налаштування людей на планеті Земля. Людство. Людство. Людство на планеті Земля. І дивіться. Якщо брати навіть з цього пророцтва, а воно не, скажімо, не брехливе, воно таке, воно він побачив, тому що він був медіумом Даніїла, він побачив ці образи, і тут, ну, слід пояснити ці образи детальніше, так? Ну, коли, значить, якби земляни, можна так сказати, завдяки тому, що, як то кажуть, спробували інший плід, ну, іншу вібрацію, а вібрація на Землі була висока, а потім, ну, все-таки були істоти, котрі захотіли змінити цю вібрацію на планеті Земля, тому що такий рай, ну, це, звичайно, що це все відбувається для навчання. Для навчання, так. І тому якби сталося те, що планета, ну, що цей континент розколовся на материки. І тоді це була дуже велика біда на планеті Земля. І тому ці люди, які вони впали в вібрації, вони змінилися. Вони стали як дикі, тому там ведмідь, там змінилось ДНК, оце ми все розповідали. А потім слідуючий звір, там описано як ягуар з чотирма головами, крилами чотирма. І тепер це дуже така серйозна тема. Оце говорить про кураторів вашого ментального пласту планети Земля. Хто такий ягуар? Дякуючи тому, що дуже багато працювала на езотеричному плані, ну, розглядала езотеричний стан людей у свій час, езотериків, контактерів. У мене було дуже багато друзів-контактерів, ніби є куратори цих контактерів. Контактери – це люди, котрі також є кураторами, тому що вони трошки вищого ментального розвитку, залежно від контактера, звичайно, що. Бо то є і контакти, і ментальні, і астральні, і є різні контакти. Але тут, в даному випадку, чому побачено ягуара з чотирма головами? Ну, це ми говорили про те, що відбулося розподіл на чотири раси. Але що одна істота є куратором всіх чотирьох голів, тобто всієї планети? Ну, тобто означає, що якась інша цивілізація в цей час керувала цим усім процесом. Цим всім процесом керувала завжди. Вона керує, ну, цивілізація керує завжди. А хто такий ягуар? Якщо це ім'я прозвучить, всі ченнелери на планеті Земля будуть просто дуже глибоко вражені і боляче здивовані. І тому, не знаю, чи називати це ім'я, треба... і до кінця вести цю розмову. Тому що цей корабель, він знаходиться недалеко від Сонця. Він дуже постійно, це дуже великий така корабель, який на фоні Сонця, він дуже великий такий літає. І всі думають, що це таке, навіть кажуть, що це нібіріанці, нібіру. Ні, це не нібіру. Це є один з кураторів нашої сонячної системи.
який якраз і організовує ваше мислення, люди з землі, який впливає дуже сильно на ваше мислення. Він зараз, вже протягом оцих дуже багатьох років, треба говорити правду, він зараз якби знаходиться на багато вищій вібрації, але він завжди був на такий нейтральний. Він нейтральний чому? Тому що ну, йому треба ж виконувати план. От як кожному, от як вам, от за пультом режисер. Він акторами, оце ж гра. І він, якби, він допомагає цим істотам на землі, ніби з однієї сторони. А з другої сторони, якби вони не розвиваються завдяки цій допомозі. Получається так. І цей куратор, він всім відомий. Езотерикам, всім, хто знаходиться на контактах із неземними цивілізаціями. А його ім'я на А. Ну, тобто він був втілений на землі, і там написано в Даніїла, і цей звір отримав сильну владу. Йому було дано владу. Ментальну владу. Це є Аштар Шеран. Тобто ви розумієте, що всі, з ким ви контактуєте, вони просто є кураторами вашого процесу мислення. Не кураторами, а керівниками. Керівниками да. Вашого процесу мислення. Всі до одного. Всі, нема винятків. Цивілізації, вони хочуть налаштувати і вам допомогти, тому що люди знаходяться в дуже ну, низькій. Навіть от коли ми, значить, був такий період, треба, знову ж таки, це, якщо ми вже йдемо до кінця, оголосити, це пов'язано із пробудженням кристалів планети Земля. Наших кристалів, які якраз були в той час, це називались лемурійські кристали. Чому саме Атлантида, Лемурія і так далі називають ці якби, території Землі, ці часи? Це насправді була оця вся історія. Гіперборея, Борія і так далі. Це все було як... Це не, бо тому що колись міст не було місто. А було місце, де якраз організовувалося там дослід. Ну, тобто організовувалося рівень цивілізації певний. Атлантида – це є таке місце велике, де були дуже високорозвинуті істоти, котрі якби дозволяли собі, ну, якби вони жили і ну, якби взаємодіяли з людьми, але разом з тим вони і впливали на людей. Лемурія називають, це також ця територія, якби, яка і була як дуже висока, ну, гарна там територія і все красиво дуже. От. Яка також ніби показувала ну, свій розвиток. Ну, тобто на землі дуже багато було історій таких. І вони були разом з тим і водночас, тому що Лемурія ніби якби була раніше, а потім вже побудували ту Атлантиду. Це таке, як зараз би сектор землі, ну, тобто як велике місто, як от Нью-Йорк, але то трошки більше. За площею, мається. Так, за площею більше і мало більший вплив. Але на тій вібрації вже тоді починала знаходитися весь цей континент. От Лемурія, наприклад, то на цій вібрації знаходиться весь континент. І тому, якби от зараз, коли виходить якісь технології, ну там Нью-Йорк, то вже цю моду носять, от там придумав якийсь одяг, один із цих, підганяється вся планета. Так тоді й було. Але просто трошки вища була цивілізація, трошки більше зв'язок із космосом, ближче до Сонця і так далі. Продовжуємо далі. Але завжди був куратор. Завжди був куратор на Землі. І от куратори, і дотепер вони є. Вони є, от вони зараз чують цю всю розмову. І тому відкривати цю розмову – це дуже непросто. Ось, але вони знають, що людина має свій мудрий дух, і це я говорю всім кураторам, які допомагають і заважають своєю допомогою і так далі. Але допомагають вони тому, що люди дикі. Дотепер люди нічого не розуміють. Не розуміють елементарного. Тому ми говоримо про те, що вони навчились, їм сказали в школі, 2 додати 2. Але якщо ви послухаєте навіть такого, перепрошую, інсайдера Корі Гуда, який вже, ну я його знаю мінімум 20 років, який
відкриває людям таємниці, які вже знаходяться на землі. Він завжди це кричить у всі рупори. Послухайте мене, люди. Я з ними там різні жінки, котрих ще в 6 років випробовували як свідомість дітей. Але це було в 80-х роках, це було дуже давно, і в 60-х були експерименти. І дуже бомба у нас експериментів. Нас, нашу навіть територію землі ніхто не знає. Вже говорячи про, не говорячи про то, от ви бачили, люди добрі, я зараз звертаюся до всіх, літак, який висить над, над землею. От ти їдеш на машині і дивишся, літак висить, він дуже добре оглядається, він великий такий, він висить. Пілот і люди, які сидять в цьому літаці, вони думають, що вони знаходяться на 10 тисяч кілометрів над, ну, 10 тисяч метрів над землею. Вони всі летять, а вони висять в повітрі. Тобто навіть на нашу землю, як це все організовано на нашій планеті, ніхто не знає. А вже не говорячи, оця фізика, от ще раз кажу, це буквально вчора відкрила, а їх давно не бачила, цього Корі Гуда, він каже, що оцю, якщо якщо людям відкрити очі, що таке Земля, оця вся наука, яка дотепер лікті гризуть нобелівські лауреати, вона вся просто розпадеться, і як він висловлюється, просто треба викинути в смітник. Просто всю науку відразу-зразу. Ну, зрозуміло. Бо це стояло на 4 голови. А чому це ментально курується? Тому що коли людина як тварина поводиться, тоді треба її і так тримати, розумієте? Хто виходить на вищу вібрацію, а ми про це говоримо в кожній передачі, на цю центральну вісь у вас не буде кураторів. У вас буде ваше вище, ну, ви будете куратором тим, ким ви є насправді. Ось. Ну, зрозуміло. Тут, бач, майже теж в багатьох передачах ми розказуємо, що кожна сутність, яка виходить з вами на зв'язок, вона має навіть певну свою ціль. І не завжди ця ціль може бути добра для людей. Якби ви знали, наскільки це глибоко все сидить у людині, оце кураторство чиїсь. Ваші думки, куди вони направляються, чому вони такі інколи не низьковібраційні. Ну от дивіться, зараз там ці популярні теж є ченнелери, які там спілкуються з інопланетянами, і ці інопланетяни весь час їх там говорять, що треба вступити в міжзоряний союз, а там галактичний союз то й не такий, то й поганий. Ну дивіться, я вам так скажу, тут простий такий приклад можна привести. От, на базі цього твору Булгакова, можна сказати, безсмертного вже твору «Майстер і Маргарита», ми бачили, що приїхав Воланд подивитися, чи змінились люди в Москві, якби. Вони там ще їздили тоді раніше на конях, зараз вони вже там їздять на автомобілях, там все решта, якісь там трамваї були. Але як людина змінилась? Ніяк не змінилась, да? Просто кінь помінявся на автомобіль якийсь. Горожане значительно змінились. Внешне, я говорю, як і сам город, впрочем. Появились ці, як трамваї, автомобілі. І змінились ли ці горожане внутрішньо? Зараз у нас те ж саме з людьми відбувається, що й було, тільки замість того ж самого коня вже автомобіль «Мерседес» нормальний, кожному дали вже, там і літаки літають, і що. А свідомість людини ніяк не змінилась. І точно так оці самі сутності, ці не сутності, а ці інопланетяни, вони нас агітують вступити в той же самий міжзоряний союз, де вони також не мають зв'язок з абсолютом навпростець, вони своїми вищими «я» вони не мають, навіть, можливо, такої опції немає у конструкції всіх їхніх організмів. Да? Але виходить, що вони нас агітують туди вступити. І більшість людей їх слухають, які, скажімо, малодуховні. І кого вони виберуть? Як у нас от мер Кличко зараз, да, ви по місту пройдіть, побачите, як у нас там сніг почищений. Вибирають боксера, тому що він гарно виглядає. Да? Тож так ми виберемо Міжгалактичний Союз завдяки таким людям, які не розуміють, що роблять. Да? Тому що їм оці ченнелери наговорили, що це добре бути в Міжнародному Союзі. І яка вам різниця? Під Америкою будь, під Росією будь, чи під Міжнародним Союзом? Та сама фігня, розумієте? Да? Один к одному. Тому треба, розумний справжній вибір може зробити тільки той, хто розуміє, де він знаходиться. А не той, кому підсовують, вибирай між сортами лайна, я вже це також казав, розумієте? Але для того, щоб зрозуміти, що це ви в лайні знаходитесь, треба
вийти із цієї матриці і стати самим собою. І ми це весь час кажемо. І от дивлюся на це, що написав тут Володимир, якби, і що можу сказати, що ще Чарльз Дарвін у своїй книзі «Походження людини» в 871 році написав такі слова: «Невігластво частіше породжує впевненість, ніж знання». От, наприклад, чого я читав оті ваші дописи? Тому що я подумав, що я знайду щось то, що, можливо, змінить мій світогляд. Ну, я там нічого такого не знайшов. Ви ж неуважно слухаючи передачі, повчаєте, кажете, що ви там другий, ми перші, чи навпаки, ми перші, ви другий. Да? Ми взагалі не рівняємося ні з ким. Ми одні. І я, як казав Христос в свій час, я і отець одно. Розумієте? Я і ви одно. Тільки бачите, ви бачите себе на тому рівні, а я себе бачу на якомусь іншому рівні. Просто і розумію ваш рівень, розумієте? От. Але все-таки повертаючись до цих всіх, я що підвести риску. Дивіться, оці всі прибульці, які тут інопланетяни, вони кожен переслідує свою якусь ціль. Мало таких, що дійсно вам хочуть допомогти. І часто буває така допомога, яка вам не потрібна в цьому. От уявіть собі, що, от, простий приклад. От ви там йдете, вам важко щось іти. От вас тут інопланетянин хопа, підняв під ручку, взяв під мишку, посадив м'яке крісло, поніс. Не томись, парень, не томись. І якщо він вас буде носити там років 10, то у вас ноги відсохнуть, атрофуються. То це він вам добро робить чи зло? Точно так і з мозгом, він вам підсовує готове рішення, не в мозок, а в сприйняття, усвідомлення, готове рішення вам розказує. А замість того, щоб ви свій якийсь досвід отримали, а ви берете, сприймаєте його за чисту монету там, і потім у вас цей мозок відсихає, чи та штука, яка за це відповідає, розумієте? Дивіться, от ще кілька слів. От, наприклад, лікар. Він є багато, ми знаємо, лікарів на землі і так далі, хороших лікарів. Вони вам приписують таблетку, бо кажуть, я от, наприклад, це пив, і мені це допомогло. Але ви повинні розуміти, навіть з цією космоенергетикою, яка зараз дуже популярна, є біоенергетика, є різні зараз способи лікування людей, хілерство і так далі. Це вже зовсім інший рівень, так? Але є космоенергетика також, дуже хороша справа. Але треба розуміти, що навіть оцей, котрий рятує людей своєю космоенергетикою, налаштуватися на людину можна, так? Я зараз треба розповісти думку. Те, що треба сказати. Налаштуватися на людину можна, так? І щоб її рятувати цією космоенергетикою, так здається, оці рейки, і там є дуже багато цивілізацій тонкоматеріальних. Тут треба розуміти, що людини, наприклад, тієї, яку збираються лікувати космоенергетикою, в неї взагалі вібрація може бути низька. І їй це... Вона, по-перше, може з одної сторони не взяти, але якщо вона буде вплинути, це може її порушити, тому що дуже багато від енергетики онкозахворювань, від неправильного користування енергією, тому що розвиваються клітини, які не потрібно, щоб вони розвивалися. Навіть такі бувають експерименти. І тому, оце лікування, оце все втручання, якщо у вас завжди повинен бути контакт, не то, що ви говорите з вищим «я», а з своїм духом, тим, хто я є, з першою своєю першою основою. Тому що навіть зараз, вживаючи слово «вище я», і дуже багато хто із контактерів поєднує з вищим «я», так ніби вони контактери. Але вони якесь друге «я» шукають. Тут, судячи по тому, що почала з цими темами, треба було ознайомитись глибше з контактерами, послухати їхні ці рівні. І от є чесні контактери, котрі дійсно говорять, так і так, в мене просто такий рівень, я ще не сприймаю це, але я вам говорю те, що мені дано. А є контактери, котрі вже себе позиціонують як спасителі планети. Розумієте? У цьому проблема. Навчають вже інших людей. Вже збирають школи. І коли, наприклад, людина не дочуває, їй говориш там, наприклад, даєш матеріал в школі, а вона не дочуває половину. І вона з цієї половини робить висновки. Тобто, розумієте, виходить, що ви довіряєте половину, не цілісній інформації, а половині лише. А з тої половини можна, ти цілісну картину не побачиш, хоч би ти як хотів. Ми пам'ятаємо ту притчу про слона, коли сліпим людям сказали написати. Тут там є написати. Дуже хороші люди, контактери,
просто ну чисті, дивишся, дзеркально чисті. Але вони просто через свою, свій розвиток, вони ну, не мають оцього уяви, бо тому що в них не було. От, наприклад, якщо в тебе нема нюху, ти той запах квітки, чи в тебе нема смаку, ти просто не розповіш про цей запах і про смак. Ти не будеш, як, в тебе нема оцих властивостей от в тілі, що, ну, щоб це розповісти. І тому, якщо ти не осяг оцього світла повного, ну, наприклад, цієї енергії, то тобі, то ти, ну, донести от, ну, цю істину до кінця, просто тобі виходить половинно це розповідати. Навіть історію землі, навіть це. І, або так, як, ну, це ніби доступно до людей, це ніби доступно дуже до людей, це людям понятно, але це як закони фізики, які вчать в школі. А ще раз говорю, що закони фізики до істинних, оці фізичні закони, котрі ще зараз, ну, звичайно, що фізика розвивається і буде розвиватися завдяки новим свіжим головам людей, котрі ясніше мислять і бачать, вже народжуються такі діти, і слава Богу, це все буде розвиватись і дуже швидко, швидкими темпами. От зараз якраз розвиток піде, дуже швидкими темпами. І тому зациклюватись на тому, оце якщо брати нашого глядача, що ви колись зловили і здає вам це здалося істиною і не йшли далі, дуже погано. Ну, по-перше, за людський свідомість говорить її вібрація, те, що вона випромінює. І все. Тут навіть от найкраща позиція Рамана Махарши. А на що говорити? Він мовчав. І не треба говорити, я вам скажу чесно, от те, що ми говоримо в минулому часі, тому що це відбувалося вже, бо ми як проговорили, його вже нема. А знаходиться дух наш в теперішньому часі, тому говорити не треба. І учень, котрий приходив до такого високого вчителя і потребував «дай мені відповідь», і, ну, от, наприклад, дай мені відповідь на це запитання. Правильніше би було отако зробити. Розумієте? І тому що, якщо ти сприймаєш, от кажуть, ну, основне це сприйняти позицію духа твого, де ти знаходишся насправді. І там, а там нема ні часу, ні простору. І от з цієї позиції ти амінь. Тобто ти цей звук ом, який породжує оцей простір. І ми про це говоримо. Оце якраз і є ця центральна вісь. І з неї ти вже не тільки бачиш все минуле, а ти вже твориш своє життя. Бо тільки з цієї позиції, оце називається прямі хвилі, вони зараз досліджуються. А оці перекошені хвилі, оцих багато думок, котрі налаштовують вас, одні рятівники, котрі думають, що якщо ви, то ви задушитеся, або з розуму сходите, то вони ніби налаштовують, от як радіо, ваші думки. Вони хочуть вроді ніби спасти, врятувати вас, але це не рятує вас, дорогі мої. Рятувати ви можете себе тільки самі. Ну, це зрозуміло. Ну і тут би ще хотілося, він тут згадує і просто Івана Богослова, там і ще різних, ну, видно, витратила людина багато часу на перечитування цієї Біблії, так? Ну, що хочеться сказати, ну, з цього приводу, якби я вже так от мало чого читаю, тільки от в таких випадках, коли вже до мене там причепляться за якимось таким, ну, наполегливо дуже. І, в принципі, що можна сказати? Мені це нагадує, як отой анекдот про верблюдицю. Може, ви знаєте, якщо на всякий, він трохи так, можливо, ну, не при жінках, але розкажу його все-таки. Тому що це правдивий анекдот. От, що один там чоловік жив у пустелі сам, і так йому захотілося з жінкою, що, ну, не може він без цього взагалі. І, зрештою, решт, якби, він побачив, що йде верблюдиця. Ну, думаю, верблюдиця – то верблюдиця, деба жінки, що робить? Ну, і вирішив він до тої верблюдиці вже підійти. Ну, підіходить, а вона велика, він не може дістати до того місця, яке його цікавить. То він тоді насипав такий, ну, якби, кучку таку піска, ну, і вже тільки до неї туди приступати, а вона побачила іншу верблюжу колючку, перейшла до іншого, там. Він знов насипав, да, знов перейшла. І так от вона ходить по тій пустелі, вже ця пустеля ця в таких кубках землі, які він ставить, і все, от в нього така тема є. Да? І тут він чує такі крики, там, допоможи, допоможи. І він бачить там десь якийсь оазіс, озеро, він туди підбігає, і там хтось тоне. Він кидається туди, витягує, і там така
скажімо, нога дуже прекрасна жінка. Він каже, вона йому каже, ти мене спас, от я тобі можу зробити все, що ти захочеш. А той подивився на неї і каже, потримай верблюдіцю, будь ласка. Розумієте, да? От, оце, от ви цю верблюдіцю кидайте вже, бо світ змінився, Біблія там нікому не потрібна вже. Хай її там ті православні попи трактують, вона там вже ці всі просто читані, перечитані, вони вже втратили все. У нас новий світ, нові енергії. І тому треба переходити на все нове. Тож нашим глядачам нагадую, підписуйтесь на наш канал, поширюйте це відео, пишіть нам коментарі, ставте вподобайки. Ну і будьте в дусі завжди, щоб і сприймайте все з точки зору здорового глузду, про який ми говорили вже. Ну і свого вищого я. От, до речі, ще про вище я хотів сказати. Про вище я. Ну от людина каже, що я спілкуюсь з інопланетними сутностями через своє вище я. Ну дивіться, що таке вище я? Це абсолют. Розумієте, це абсолют практично. Ну, так, це ніби, ну, як вам сказати, це та частина, яка, да, людина, вже майже. Та, яка, да, та, це та частина, яка себе бачить окремо, але є єдиною з абсолютом. Так. От. Так от, дивіться, і це те ж саме, що якщо солдат в армії бере і каже генералу, да, говорить, слухай, позвони другому солдату і спитай його, що він думає з того приводу, і потім мені відчитаєшся. Що йому генерал на таке скаже? Генерал скаже, іди ти, ну, так, російськими словами, скаже йому, ну, звичайними. Так, оця фраза, що я спілкуюся з тими через вище я, дуже неправильна, тому що коли людина, от якраз це налаштування на єдиний канал, на єдиний, тому що істина одна, канал у всіх один, серце у всіх одне, атом, ядро атома одне на весь Всесвіт. Це якраз і є середина того тору, про який ми говоримо, це ядро. Значить, якщо говорити про цей канал, коли людина налаштовується, вона не тільки, вона як духовний канал відкритий, то на що їй іти до вищого я? Ну, тобто, ви розумієте, вона зразу бачить, вона зразу контактує з усіма. В неї тільки канал духовний відкривається, вона з усіма сутностями, вона їх бачить, вона їх відчуває. Тобто, ви розумієте, ну для чого це все дійсно, оцей, як ти розповідаєш, це так не працює навіть. Все так не так працює. Тому що коли відкритий духовний канал, ти абсолютно от зараз, тут і зараз спілкуєшся з цими тонкоматеріальними світами, із контактами, які відбуваються із людьми. Вони, ніхто не каже, що вони паскудні, погані, є різні, тому що є різні цивілізації на планеті Земля. Є дуже високовібраційні цивілізації. Але ви повинні визначитись, ким ви хочете. Просто дружити треба з усіма, от ви ж спілкуєтесь з людьми. Але ви спочатку пізнаєте себе, щоб вам було легше розпізнавати. Розпізнавати одного чи другого, тобто, ну, ви тоді ясно бачите картину реальності. І все, ви дружите з усіма, вам не треба сваритися, тому що в кожній сутності є світло. Є якраз то вище я, то і абсолют всередині цієї сутності. Треба це світло бачити, щоб вам було ясніше і легше. Але треба пізнати своє світло. Усвідомити, що ви є от той дух, який творить матерію. І тільки так. Дякую. Ну, ще хотілося б додати вже в цьому контексті, що от ви бачите, ну, завжди ми спілкуємося з багатьма людьми, так? І якщо людина, ну, не бачить, що це за людина, так би мовити, да? Тобто вона знаходиться тоді, і вона може бути ошукана легко, так? Але от, наприклад, якщо ви навіть, ну, бачите чи не бачите, от скажіть, от ці спілкування з людьми, коли до вас хтось приходить із людей, от ви йдете, до вас хтось підійшов, ну, це що означає? Що значить, йому щось від вас потрібно, так? Ну, це в більшості випадків. Ще якийсь там этот, ну, хресному отцю, сказав, якщо хтось до мене прийшов, значить йому щось від мене потрібно, так? Точно так і тій сутності, яка вийшла до вас на зв'язок, щось від вас потрібно. І ви, ну, часто не знаєте, що від вас потрібно взагалі. Я це вже не раз наголошую. Спитайте його конкретно, що ти від мене хочеш. Хай він вам дасть чесну відповідь. Чого він вам голосом заставляє страшним, щоб ви дивились на герб Романова? Не знаєте, що за сутність у вас? Спитайте, хто це за сутність. Тому що для Росії це за велика честь, щоб про неї згадував той Даніїл у своєму пророцтві. Так, це за велика честь. Але слід ще от, і знову ж таки, що таке Пасха? Люди просто не розуміють. Була Пасха свято. Це єдність душ, щоб ви знали. Це я знаходжусь в єдності. Це не ковбаски, Пасхи, там, вони Пасхи не знають, що таке Пас. Це є поєднання, тобто Пас.
це українське слово Пасха. Поєднання душ. Поєднання душ. Тобто все стає єдиним. Як у Льва Толстого є такі слова у Воскресінні, так? Є такий роман, у нього маленький, невеличкий. Якому дідуся питають, кому ви вірите, дідусю? Нікому я не вірю, тільки собі. А чому ви тільки собі вірите? Як ви можете не вірити, а тільки собі? Як можна вірити собі? А він каже, я вірю тільки своєму духу. Якщо б кожен вірив своєму духу, то всі би були заодно. От, ну, такі приблизно ці слова. От люди добрі, доберіться до себе, до своєї суті, тому що я є одне з усім. Я є то, що я є, а більше нічого нема. От є тільки та істина у вас всередині. От цю істину розбудіть собі, і ця істина стане вашим провідником без всякого ченелерства, без всякого, ну, голоса. Голосу, каналів, і вам проясниться. Хай вам проясниться всім. Дякую всім. Гарного дня. Тож щасти усім. Всього найкращого. Всього найкращого.